Привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо експериментувати з вами. Є в мене для моїх експериментів, що ми будемо робити? Підключати до цього інвертора автомобільного 12-220, який робить з 12 на 220, це чиста синусоїда тут, 300 Вт номінальна потужність, ну ось ви можете самі подивитися, ось почитати все, що на ньому написано, 600 Вт пікова і кружечку там, бачите, хвилька, це чиста синусоїда, тому я його взагалі брав, і акумулятор в мене є такий, хто може не бачив, ага, так, 4 банки, ліфер, літій-желізофосфатний, з вольтметриками маленькими такими. Бачите, я прикрутив на кожну банку такий маленький, але точний вольтметр, там аж з трьома цифрами після точки. Бачите, 3,19, 3,19, кругом на всіх банках 3,19 показує. Ну так я візуально контролюю напругу на всіх банках. О, мені так краще, чим тикати вольтметром. Вони недорогі, ці вольтметри, я собі завжди бачу, чи якась там банка не просіла, чи не перезарядилася при зарядки. Все наглядно, все зрозуміло і без всяких. Там вони, до речі, ці ще вольтметри підстроюються, так що можна під кожну якусь цю підстроїти, кожен вольтметрик настроїть дуже досить точно. О, брав я цей інвертор, як я вже сказав, для циркуляційного насоса свого. Це ще я коли топив дровами. О, у мене така система опалення, напевно, завжди у всіх нова, ви знаєте, ці тоненькі трубочки металопластикові. Без циркуля вона не працює взагалі, оце погано, а зараз вимикають світло кругом по всій країні, тому опять це стало актуально. Він у мене купив, там трохи покористувався, потім перестали вимикати світло, він у мене лежав, але тепер бачу, опять він мені знадобиться. Я думаю, що багатьом дуже цікаво, що такий маленький інвертор з 12-220 автомобільний, 300 ватний номінальної потужності, може взагалі, що він може тягнути. Ми попробуємо в цьому відео запустити від нього циркуляційний насос. Ну, циркуляційний насос, я і так знаю, що він запуститься, бо я вже його запускав, чудово він працює, все, навіть не відрізнить від мережі, не гріється, не гуде, ну, все, ну, я покажу все одно. Потім попробуємо набрати води зі скважини, тобто скважений насос від нього запустити, і холодильник. Ну, я вважаю, це найбільш такі затребувані, ну, популярні навантаження, які треба вмикати при вимкненні електроенергії. Це, щоб працювало опалення, тобто циркуляційний насос, щоб вода була і щоб, ну, колектор вмикнувся, і щоб холодильник працював. Ми попробуємо все по черзі, і те, і друге, і третє. Ну все, мабуть, хватить слів, будемо переходити до експериментів. Так, от я біля свого циркуляційного насоса, ну, в мене їх два, є один такий, і один ще на теплоакумуляторі. Ну, вони взагалі-то по потужності однакові, але цей мені знімати зручніше. От у нього є три швидкості, бачите, отут ось. 50, 65, 46, здається, і 30 Вт. Ну, видно. І перемикач, так. Він зараз стоїть на самій малій потужності. І вмикаємо. Вмикаємо. Де тут моя вилочка? Ось. О. Так, ага, ще ж вимикач. О, чуєте, я думаю, запустився насосик. Такий трохи, наче, гуде він. Ну, я думаю, що чуть. Це він зараз працює на самій мінімальній потужності, це 30 Вт. І що цікаво, вентилятор інвертора навіть не запустився. Навіть не запустився. Ну, і напруга та сама, що й була, бачите, 3,18, 3,19. Ну, тобто, це, що це за ня? Так, тепер пробуємо другу швидкість. О, це 46 Вт. І, як ми чуємо, почав крутитися вентилятор інвертора. Але дуже-дуже слабенько. Мабуть, він якось крутиться або від навантаження, чим більше навантаження, або струм, мені здається, тим більше крутиться вентилятор. Якесь там, ну, мабуть, від струму все ж таки залежить. А може від навантаження, не знаю. Пишіть, хто знає, от чого залежить обрати цього вентилятора-інвертора. Так, ну все працює. Тепер третю швидкість. О, 65 Вт, і вентилятор став дуть. Він став дуть, не знаю, чи це в нього повна потужність цього вентилятора, на максимальну він зараз працює, чи це не повна. Ну, ми ще на насос працюємо, спробуємо той, що на скважині, може ще дужче. Ну, бачите, вже набагато сильніше дує. Я навіть усе відчуваю, він сюди віддуває, на мене. О, ну тут так все, як і було, 3,18, 3,18, 3,18, 3,19, так, як і було. Ну, що я вам скажу, насос працює, його не трясе, він не гуде, він не гріється, як у звичайному режимі. Я цей насос от цього ж інвертора користував, ну, не так 5 хвилин, а там були вимикнення всякої електроенергії, там і на годину, на дві, на три, ну це було дуже давно. Я вже й підзабув, як воно працює. Тепер разом з вами це все знову проходжу. Ну що ж, такий час, такий час. Ну, все, я думаю, зрозуміло. 300-ваттний люксіон тягне цей насос загалом нормально. Переходимо до насоса скважини. Так, і ось я вже біля свого насосику. Вже ось я його вмикнув. Воно мій акумулятор.
вмикнув ливочку, ну так на скору руку прикрутив кабель, це в мене насос від теплового насоса. До речі, забув сказати, хто перший раз на моєму каналі, то заходьте, в мене канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це те, що ви зараз бачите, найкраще опалення. О, сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, сонячний колектор для опалення будинку, вітрогенератор, в мене все є, заходьте, дивіться. Так, є в нас отакий інвертор, акумулятор і отакий насосик, який качає, ну, через випарник теплового насосу, ну, взагалі-то він скважини качає. Їм можна і користуватися для водопостачання будинку легко. Він, потужність у нього, хто може перший раз побачить зараз, здивується, ось дивіться. 0,11 кВт, я думаю, видно, да? 110 Вт його потужність цього насоса скважини, уявіть собі, який це економний насос. Ви, мабуть, спочатку не розуміли, да, як це 300-ваттний інвертор запустить насос. Тепер, я думаю, вже всі все зрозуміли. І так, я вже встромив ось у лилочку і нажимаємо кнопочку. Дивимося, що буде. О! Все побігло. Не зразу, мабуть, у нього є якийсь там запуск, час на запуск, щоб йому стартонути цьому інвертору, я не знаю. Але, бачите, все працює, вода біжить. Можемо водою користуватися. Насос функціонує, крутиться, чиста синусоїда рулить. О, напруга на акумуляторах, яка там у нас? О, просіла, 3,05, 3,17, 3,13, 3,07, бачите, ну, навантаження, так. Вже в мене майже повне відро, буду вимикати. Ну і вентилятор теж, бачите, працює. Це, мабуть, він на повну потужність працював тоді. Ну, зараз десь 120 Вт йде, так, вимикаємо. О, повне відро води, набрали, так. Другий експеримент теж. Вдало в нас пройшов, ми от такого інвертора і такого акумулятора, інвертора слабенько, хотів сказати, акумулятор. Акумулятор хороший, 105 ампер, досить потужний, запустили насос і працює. Так, ну що, стався в нас тільки холодильник, йдемо до нього. Так, от ми вже біля холодильника, я його спеціально витягнув, ось розвернув. Ось такий у мене маленький холодильничок, ось можете подивитися його характеристики. 50 Гц, 220, 90 Вт, ось. Я думаю, видно, 90 Вт, номінальна потужність. Ну, взагалі-то, зараз всі холодильники, мені здається, такими комплектуються. Чи він великий, той холодильник, чи ні, мені здається, що там вони всі 90-100 Вт компресора ставляться. О, а такий, нового типу, вже без решітки, бачите, вже задньої решітки нема, в нього стінки гріються. От такий компресор, кому цікаво. От, що на ньому тут написано. R600A, фреон тут, це пропан, ну, майже. Що там? Ну, тут потужності не написано. Може в маркіровці щось там зашифровано, яка потужність цього компресора, чи ток. Просто одна фаза, 220-240. О, конденсатор воно. От такий. Так, і пробуємо його запускати. Ну, може він ще не остив, може зараз і не запуститься. Так, вмикаємо. Нічого не відбулося. А, ну, правильно, він ще ж не відбулося, бо він ще він там терморегулятор не спрацював. Він же ж має трохи щось там нагрітися. Ну, почекаємо. Він має вже вмикнутися, бо я його тільки ще відкривав. Там тепло зараз до терморегулятора дійде, і він має вмикнутися. Ну, якщо вмикнеться, ну, лампочка світиться, тобто в захист інвертор не уйшов. Да, будемо надіятися, що він зараз... Ай, щоб я довго не чекав. І ми довго не чекали. Ну, так, якщо теоретично, 300 Вт інвертор, от, 600 Вт. Це пікове навантаження на старт електродвигунів, я так вважаю. О, якщо це 90-100 ватний компресор, ну не знаю, скільки він може на старт брати. Там писало, що люди писали, що такий компресор може на старті і кіловат тягнути, і більше навіть кіловата, тобто і в 10 разів більше своєї номінальної потужності. Ну, холодильному компресору взагалі-то важко стартонути. От, я думаю, всі це розуміють. Але чи цей насос скважини, ну, запустився без всяких питань. Цей інвертор, там теж електродвигун, начебто і 120-110 ватний насосик у мене запустився без всяких проблем. Тому будемо надіятися, що і холодильний компресор теж запуститься. Ну, запускайся вже. Може дверку відкрити чи що? Але якщо я дверку відкрию, там вже ж лампочка буде горіти. А лампочка це додаткове навантаження для такого малюка, міні, малесенького. Чи все ж таки відкрить дверку? Ну, він так хоч швидше стартане. Мабуть. Ну, почекаємо, ще час є. Він вже зараз має вже зараз запуститися. Чи я, мабуть, нажму таки на паузу, щоб вас не мучити. І як вмикнеться він, то я опять теж включу камеру. Бо вже і так аж 14 хвилин відео. У мене.
Ну, щоб ніхто не казав, що я там щось не те під'єднав. Ось о кабель. Все, під'єднаний. Видно, да? Все він. Ну, що, і він іде. До інвертора. Бачите, від холодильника. Все, під'єднання його. Він іде до інвертора. Так, ну давай, не мучай нас. Холодильник. Інвертор чекає. Тільки зелений огонюк світиться. Напруга на акумуляторі така, як і була, ну, що ми там з них спожили. 3,19, 3,18. 3,19. Та ні, я, мабуть, таки дверку відкрию. Хочу ж засняти момент старту, бо якщо я на паузу нажму, то момент старту я ж не засніму. А включуся вже після камери тут. Та, мабуть, краще дверку відкрити. Там та лампочка, скільки там та лампочка, пару ват. Так. О. Відчинив я дверку. Зараз піде тепло. І він вмикнеться. Так. Відчинив. Ну. Ну давай. Скільки ж можна тебе чекати? Він що, недавно вимкнувся чи що? Що він ще не хоче ніяк? Ну? Ладно, нажму на паузу таки. Бо це чекати неможливо стільки. Так, знову вмикнув камеру, бо пройшло декілька хвилин. Є в мене таке перечуття, що він зараз вмикнеться. Я ж хочу цей момент зафіксувати, як же ж відреагує цей інвертор на включення холодильнику. Такий малопотужний. Взагалі оці люксіони, це не реклама, це непогані інвертора. Непогані. Це хоч і Китай, але такий, ну, якісний, так би мовити, Китай. Є поганий Китай, дешевий Китай, взагалі фу-фу-фу Китай. А оцей люксіон, це Китай непоганий. Це з гарного Китаю, з дорогого Китаю. О. Ну, як дорогий, він не дуже дорогий, ну. Ай, не хоче. Щось в мене перечуття моє не справдилось. Добре, ще назму опять на паузу. О! Інвертор працює. А холодильник? Начебто ні. А як таке може бути? А ні, запрацював. Що, запустився? Так, запустився. Якось він так дивно запустився. Спочатку включилося інвертор. Ну, вентилятор. О. Вентилятор інвертора включився, а компресор ще не працював. Ну, він взагалі тихо працює, але я по вібрації відчуваю, що він працює. А потім, ну, мабуть, це як і насос. Насос теж не відразу. Але якесь навантаження відразу пішло. Не зрозуміло, чого воно відразу пішло. Навантаження, раз вентилятор запрацював, чи він якось відчуває потужність. Ну не знаю, як воно там проїсходить, оцей запуск в цьому інверторі. Але він спочатку запрацював. О. А потім аж, ну, вентилятор запрацював. А потім ще запустився компресор. Ну, компресор. О, не знаю, чи ви відчуваєте його роботу. Ну, я ось рукою його трогаю, то чую вібрацію, що він працює. Тобто компресор працює. Ну, інвертор працює. І напруга. Напруга на акумуляторі ще й така і невелика, я вам скажу. Даже навіть, ну, звісно, що тих 90 Вт, яка там може бути просадка напруги. Не знаю, чуть вам, не чуть. Може, якщо відсунути трохи цей акумулятор, то буде чуть, що він працює. Здається, чуть. Здається, чуть, що працює холодильник. Ну, от і все. От такий от експеримент, бачите, все чудово працює. Ще й напруга просідає взагалі з цього акумулятора. Вона як була, бачите, при працюючому холодильнику 3,18, 3,19, так вона і є. Ну, вентилятор працює, мабуть, на повну потужність. От, а може й не на повну, але працює. О, так що от так от. От так воно все працює. О, ну от, експерименти показали, що цього інвертора може працювати і холодильник, і насос, і циркуляційний насос, можна і воду накачати, ну взагалі все може працювати від такого малесенького інвертора. Ну, от і все, що я й хотів. І самому було цікаво, я думаю, і вам було цікаво це довідати. Все, всім до побачення, пишіть, що ви про це думаєте, до слідуючого відео.
О, до речі, ще не все. Я ж забув закрити дверку холодильника. І так він у мене й працював. Потім я тільки що ось закрив дверку. Не знаю, як, наскільки зменшилось споживання цього інвертора, що навіть прикратився крутитися вентилятор інвертора. Бачите, ось послухайте. А, ні, трохи крутиться. Трохи ось тут крутиться. Не знаю, видно, не видно. Але тут темнувато. Він тут, якщо пальці поставить, дуже-дуже медленно я відчуваю. Дме. Але так взагалі не чую, то я... Зараз у мене виникло таке питання, скільки ж споживає той та лампочка? Або, може, то він так поки стартував, набрав потужність. Ну він зараз працює, ви чуєте, да? Ну, такі характерні звуки видає цей компресор. Циркулює фреон. Чутно, да? Це я його рукою трогаю. О. Ну, якщо зараз отак от дивитися по інвертору, то цей 90-ваттний компресор, там, чи 90, чи 100-ваттний, ну там по табличці, то скільки ж це він споживає, якщо навіть інвертор вже не працює. Він, о, знову запрацював вентилятор. А як це? Щось я не розумію, що компресор холодильника працює в якомусь нестабільному режимі? Він то більше споживає електроенергії, то менше, а як це таке може бути? У мене чим далі в мене тим більше питань. Як цікаво, ти бач? О, опять заглох. Опять не працює, бачите, вентилятор не шумить. Тільки що шумів трошки. О, вимкнувся. Все, компресор вимкнувся. Ну якось так він дивно працює, бачите? Він якось то більше споживає потужності, то менше, бо вентилятор, як ви самі чули, працює то дужче, то слабше, то взагалі не працює. Не розумію, як ці холодильники працюють. Хіба в нього може бути така плаваюча потужність у цього компресора? Ну пишіть, що ви про це знаєте, думаєте. Всім пока тепер, все.